Син Тетяни Волощик, інвалід першої групи з дитячим церебральним паралічем, уже протягом 4 років є членом Хмельницького товариства молодих інвалідів. Сама Тетяна Олександрівна уже 3 роки працює медиком цього товариства на добровільних засадах. Що общество не дійшло до того, щоб нормально відноситися до больним, к інвалідам, дітям. Вот. А здесь они все такие, все одинаковые. Это люди, которые они не могут говорить с подоплекой, со вторым, с чем-то таким, с подтекстом. Они не могут. Вот у них что есть, то они и говорят. 3 года я работаю медиком. 3 года мы ездим на Днестр. И вот там я работаю с детьми. Мне хотелось бы очень, чтобы люди откликнулись и помогли нам с деньгами, чтобы мы смогли вывести наших инвалидов. Вот в этом году, в 6-м году, то же самое на Днестр. Своє перше п'ятиріччя товариство святкувало у ресторані «Проскурів». Тут зібралася молодь з особливими потребами та їх рідні. Вітали зі святом представники влади, установ та організацій. Ми всім спонсорам дуже вдячні, які нам принесли дуже багато подарунків. І квіти, і музичний, і 2 магнітоли, і комп'ютер. А ще можна сказати, за 5 років вони були тяжкими для нашого становлення, тому що це все ґрунтувалось на чистому ентузіазмі, як моєму, як молоді, як їхніх батьків. Як нас підтримують управління соціального захисту та праці, ну і інші організації нас підтримують, і ми можемо влітку і в табори їздити, ми можемо організовувати вечори. За 5 років існування товариство стало однією сім'єю, а допомога слабшому – тут неписане правило. На благодійній основі працюють тренер, психолог, медик та художній керівник. Юнаки та дівчата вміють і гарно вишивати та плести, а завдяки одному з приватних підприємців мають змогу заробити кишенькові. Ми знайшли таку людину, яка нам на сьогоднішній день дає роботу, де ми можемо, навіть розумово відсталу молодь пристосувати до роботи. Вони хай мало, хай в місяць вони заробляють 30-40 гривень, але вони заробляють своїми власними руками. Я б хотіла побажати, щоб вони були насамперед здорові, щоб вони вірили у краще майбутнє, щоб вони не падали в депресію.